Я відвідала Тернопільські суди, це Тернопільський міськрайонний суд і Тернопільський окружний адміністративний суд. Керівник їхнього апарату, зокрема, пана Гніданик Андрій Романович, це керівник апарату Тернопільського окружного адміністративного суду, заявили, що жодних звернень стосовно виборчих порушень сьогодні суди не отримували. Особисто стикнулася з ситуацією, коли спостерігачам голови виборчих комісій забороняють фото-відеозйомку. Я нагадую всім головам і членам виборчих комісій, що згідно з частини 9 статті 69 закону України про вибори президента, спостерігачі мають право проводити відео- і фотозйомку процесу голосування, крім ситуації, коли фіксується волевиявлення виборця.